Вчора, 18 листопада, до поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що дідусь зґвалтував її доньку. За попередніми даними, жінка залишила свою 5-річну доньку з відчимом, дідусем потерпілої. А коли прийшла забирати, виявила на білизні дитини плями крові. Лікарі, оглянувши дівчинку, підтвердили факт тілесних ушкоджень в області статевих органів. Дівчинка вказує, що їх їй спричинив дідусь. Триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення.